Ви віддалені, але він поруч. Міський голова Олександр Сінкевич в рамках проєкту «Поруч» зустрівся з мешканцями мікрорайону Варварівка, аби відзвітувати про здобутки року, що минає, та дізнатися про проблеми місцевих жителів. Повторюючи досвід минулого року, міський голова Олександр Сінкевич вирішив звітувати перед громадою за рік, що минає, в рамках проєкту «Поруч». Для зручності та задля того, аби свої питання могли поставити якомога більше містян, мер підрядився провести кількадесят зустрічей, в тому числі і в віддалених районах міста. Варварівка, хоча й відноситься до центрального району, має свої проблеми. Це, за словами жителів, відсутність каналізації, розбиті дороги та перебої з пасажирськими перевезеннями. Олександр Сінкевич наголосив, ситуацію, він сподівається, допоможе вирішити поява муніципального транспорту. Система транспорту розрушена і, саме головне, стала неконтролюємою. Ведь по большому счету сьогодні ми ніяк не можемо протистояти цим маршрутчикам. Яким образом ми можемо протистояти? Сказати їм ай-яй-яй, та вони на нас, як говориться, мали нас в виду. Взял их, захотел – поехал, захотел – не поехал. Поэтому мы сегодня вот хотим создать эти маршруты, передать эти маршруты коммунальному предприятию, установить на эти маршрутки GPS-передатчики и контролировать их выезд на линию. Не нравится тебе, не хочешь ты ездить как надо, пошел вон, значит, следующий заходит на твое место, а ты катайся там через фирмы прокладки и ежедневно 500 гривен отлистывай. Вот і все. Тільки копійкою, тільки монетою будемо їх наказувати. Якщо пасажирський транспорт ходить погано, то легковий та вантажний – надто вже жваво. Настільки, що місцеві жителі переживають за безпеку своїх дітей. Відтак звернулися до міського голови з проханням встановити світлофор поблизу 60-ї школи. В цьому році ми вже, це точно 100%, запланували установку, по-моєму, навіть проєктується цей світлофор. Це нормальна практика світова. Когда с трассы, попадая в город, вы не просто видите значок «Николаев», а еще стоит светофор, для того, чтобы вы поняли, что надо, как это говорится, притормозить чуть-чуть. Мы планируем 100% один светофор установить при въезде в город, возле заправки, там за заправкой планируем установить его так, чтобы его водители видели заранее, и установить знаки, что впереди светофор, для того, чтобы они снижали скорость. Поскаржилися жителі Варварівки і на своїх сусідів, що палять палелистя. Між тим, наразі, згідно чинного законодавства, такі дії незаконні і караються адміністративним штрафом. Я дуже сподіваюся на ваше благорозуміння. Запрещено це робити. Более того, поліція сьогодні штрафує і виписує адміністративні штрафи, тому що це вредить вашому здоров'ю. И вы, и ваши соседи подвергаете себя риску заболевания раковыми опухолями. Так що будьте внимательні. Спалювати не можна, проте прибирати палелистя потрібно. Враховуючи заборону, міська влада виділила спеціальну територію під звалище, куди звозять листя з усього міста. Жителі приватного сектору також можуть долучитися до процесу, аби і місто було чистішим, і повітря не забруднювалося продуктами горіння. Ми договоримося з людьми з частного сектора, вони між собою, своїми там дворовыми комитетами, там, органами самоорганизации населения, выбирают место и стаскивают туда всю эту листву. Администрация района уведомляется о том, что мы здесь будем складировать. Администрация будет уведомлена, будет выделено топливо, они приедут, соберут эти листья и увезут на специальную свалку листвы. Мы не везем эти листья на обычную свалку. Понятно, да? Потому что она там перегнивает и так далее. Поэтому все это снова зависит от вас. Міський голова висловив сподівання, що присутні на зустрічі люди донесуть цю інформацію до своїх сусідів та закличуть їх до відповідального ставлення та свідомої громадської позиції. Що вона миколаївцям притаманна, Олександр Сінкевич не сумнівається. Поза як жителі беруть активну участь в таких проєктах, як «Поруч», та цікавляться тим, чим живе місто та як і що можна зробити, аби добитися змін на краще. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для «Об'єктиву».